Уперше з перевіркою до Калузької центральної районної лікарні комісія МОЗ України приїхала ввечері 6 квітня. Тоді члени комісії побували лише в приймальному відділенні, а з керівництвом медичного закладу спілкувалися в телефонному режимі. Та вже 10 квітня вони прибули вдруге. Мета даної перевірки було перш за все вияснити ситуацію з захворюваністю у Калузькому районі і передивитися наші протоколи лікування. Особливо їх цікавило, тому що наші дотримання стандартів, тому що, як ми всі знаємо, в Івано-Франківській області найвища летальність по пацієнтам з COVID-19. Члени комісії оглянули інфекційне відділення Калузької районної лікарні та відділення Калузької центральної районної лікарні, в яких лікують пацієнтів з COVID-19. Вони ретельно переглянули наші історії хвороби, переглянули наші назначення, чим ми лікуємо, як ми лікуємо. І хочу зазначити, що зауважень щодо стандартів лікування наших пацієнтів нам висловлено не було. За словами Наталії Кінаш, члени комісії медики обговорили останні методи корекції лікування пацієнтів з COVID-19. Між собою, звичайно, що ми ще обговорили останні дані по лікуванню пацієнтів, які ми читаємо всі в інтернеті. Ось і фактично такі якісь практичні поради, що ми отримали від республіканського анестезіолога. Фактично ця перевірка носила такий характер, більше скерований на дотримання якості лікування цих пацієнтів. Попередня комісія позитивно оцінила роботу Калузької ЦРЛ. Вони відзначили, що наші медики роблять все правильно, грамотно, і з обладнанням у нас все гаразд. Лікарі працюють, медперсонал працює над тим, щоб ті, хто у нас госпіталізовані, покращували своє здоров'я. Ну, тим словом, ще залишається нам просто перебути ці свята, щоб у нас показники пішли на спад. Ми дуже на це сподіваємося. Додамо, що Калузьку ЦРЛ мають включити до переліку лікарень першої хвилі, які лікуватимуть пацієнтів із COVID-19. Районна лікарня також претендує на включення, оскільки лікує хворих із коронавірусною хворобою. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканал «Раї».